Верховний представник ЄС з зовнішньої політики Кетрін Ештон сьогодні прибуде в Україну на два дні раніше, ніж планувалося. Ештон полетить до Києва відразу після переговорів із Володимиром Путіним у Брюсселі. Кетрін Ештон висловила надію на те, що український парламент сьогодні прокладе чіткий шлях до політичного врегулювання кризи. Єдиний вихід з кризи – прийняття політичного рішення. Терміново необхідний справжній діалог, щоб побудувати новий консенсус подальших дій. Я сподіваюся, що український парламент визначить чіткий шлях на сьогоднішньому засіданні для політичного врегулювання кризи. А без скасування пакету законів, прийнятих 16 січня, уявити його важко.